На персональній виставці Анатолія Мельника «Рідний край», що презентовано у Музеї мистецтв Прикарпаття, представлені картини, виконані у пейзажному жанрі. Анатолій Мельник – івано-франківський художник, що працює у техніках акварельного та олійного живопису. У своїх роботах автор передає стан природи рано вранці, сонячного дня, туманного вечора. Фіксує власні враження, спостерігаючи за довколишнім світом та аналізуючи його. Натхнення звідки? З нашої природи рідної, наших Карпат. Вона надихає, воно... Всі, хто були в горах, знають, не обов'язково бути художником, щоб оцінити, наскільки наші гори красиві. Куратор виставки Наталія Доскалюк каже, що роботи митця цінуються у мистецькому колі. Враження від виставки пересічних людей прекрасне. Дуже добре відзиваються про творчість цього художника і колеги по пензлю, митці. Тому що, направду, чоловік є надзвичайно талановитий, і вміння передати різні стани природи також під силу не кожному майстру. Директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дайнега так відгукується про роботи художника, що представлені на виставці. Має свою своєрідну техніку, він є впізнавальний серед наших митців Франківщини. І через це вважаю, що ця виставка у музеї це завжди є свято. Персональна виставка Анатолія Мельника «Рідний край» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття впродовж 2 тижнів. Василь Скрипка, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати».